Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Доброго ранку, друзі. 24 грудня, четвер, має запам'ятатися гарними подіями, до чого вас підштовхуємо. 7 днів до Нового року. І зараз настрою ще буде більше. Далі настрою буде ще більше, тому що з нами на включенні буде наш черговий кореспондент. Сьогодні святвечір за західною традицією. І святкувати двічі чи ні, так? Хтось уже святкує 25-го, хтось традиційно святкує 6-го, 7-го. І так само і 25-го. Як же визначитись для себе? І чи можливо український церковний календар зміниться і українське православ'я перейде на святку? Святкування Різдва 25 грудня. І просто зараз наживо нам про це розповість Антон Ночі. Антоне, ти знов той самий їжачок в тумані з одного боку, з іншого боку тобі дуже пасує ось ця декорація. Розказуй більше. Руслане, Людо, привіт усіх зі святом. І таки дійсно, моє оточення, наприклад, точно розділилося, як же обрати, 7, 25 чи святкувати двічі. Ну от Україна якраз одна з небагатьох країн, яка так робить. Різдва у нас, по суті, два. Принаймні, так вирішила держава, тому і вихідних у нас теж два. Утім, інколи, а може і не інколи, 25 грудня називають католицьким Різдвом. Це не зовсім так, тому що сьогодні і завтра народження Христа відзначатимуть і православні, і католики. Але ж чому тоді дати різні? Справа в тому, що ми просто відзначаємо ці свята за різними календарями. Пояснити це можна дуже просто. Відкрийте зараз календар 2020 року, і ви побачите перед собою григоріанський календар. Він сучасний, ми за ним живемо зараз, за ним і відзначають Різдво більшість західних країн, тому й традицію називають західною. Утім, 500 років тому, може трошки більше, увесь світ жив за іншим календарем, юліанським, і він виявився трошечки неточним, втрачав деякі дні і взагалі втрачав час, його вирішило замінити. Утім, православ'я деяких країн вирішило все ж таки залишитись і відзначати церковні свята за старим стилем, як це називають. Серед цих країн, наприклад, Сербія, Вірменія, Грузія і Україна. А от про важливість дат і про різницю у календарях просто ось тут, у Михайлівському соборі, напередодні за чаюванням я поспілкувався з предстоятелем Православної церкви України Епіфанієм. І ось що я почув. Календар – це не догма. Календар свого часу був створений, так? Він змінювався і буде в майбутньому змінюватися. І ми розуміємо, що немає абсолютно точного календаря. І григоріанський теж не точний календар. Ну, ось так, наприклад, уже у 2101 році Різдво доведеться відзначати 8 січня, тому що календар не точний. Ну, взагалі, як ми зрозуміли із слів Епіфанія і взагалі з історії, календар – це справа земна і неточна. А от уже свято Різдва – це подія духовна. І тому владика говорить, не так важлива дата, це не догма, її можна змінювати. Важливо, які сенси у неї закладати. Тоді, якщо все так просто, чи може українське православ'я взяти і перейти на святкування Різдва 25 грудня? Таку відповідь я теж отримав. Звичайно, ми перейдемо в майбутнє, я цього не заперечую. І я особисто не проти цього. Більшість повинна сказати, що вона хоче, що вона готова до цього. Коли ми дозріємо до цього, коли український народ буде готовий, то ми перейдемо. Я б вклав це в десятиліття. Говорячи про такий перехід, часто не згадують, що доведеться змінити не лише дату Різдва з 7 січня на 25 грудня, але й увесь церковний календар і всі свята церковні, які ми так добре пам'ятаємо. Ну, от, наприклад, Миколая з 19 грудня на 6 грудня, ну, або Покрову з 14 жовтня на 1 жовтня. Ну і поки ось такий час змін, поки перехідний такий умовний період, обирати можна самостійно, що ближче до серця. Головне, останнє, що потрібно робити, це сперечатися ж, коли народився Ісус, тому що ця дата така досить таки умовна. Краще робити, як Епіфаній, об'єднувати всіх, він же і вітає абсолютно усіх, і всіх, хто вітатиме, святкуватиме сьогодні, і так само 6-7 січня. Христос прийшов у світ, принісши мир. Мир
якого зараз так прагне українське суспільство. Дай Бог, щоб в наступному році цей мир запанував в нашій державі. І дай Бог, щоб в наступному році і ця хвороба, яка зараз заполонила не тільки Україну, але весь світ, вона поступово відходила, щоб наступний 2021 рік був роком благості Божої по відношенню не тільки до України, але і до цілого світу. Тож, я лише вітаю так само усіх, як і Владика, і бажаю усім щасливого Різдва. Дякуємо, Антоне. Все зрозуміло. Тут зазначимо нашим глядачам, чому саме ти знаходишся на Михайлівській площі, на фоні Михайлівського собору, тому що саме на території Михайлівського собору є резиденція представителя Православної церкви України Єпіфанія, з яким тобі вдалося поспілкуватися. Дякуємо тобі, Антон Ночвін, на прямому включенні.